Івано-Франківські бігуни розфарбували центральний парк відпочинку яскравими барвами. В рамках підготовки до місцевого півмарафону вони влаштували кольоровий забіг. Жінки долали 3-кілометрову дистанцію, в той час чоловіки бігли подвійний кілометраж навколо озера. Організатори вирішили змінити традиційну локацію легкоатлетичної акції «Вічовий майдан» на головну відпочинкову зону середмістя. Адже саме тут місцеві легкоатлети найчастіше проводять тренування. Всі на позитиві, всі з хорошим настроєм. Суть забігу взагалі дуже проста. Просто прийти, пробігти, провести час з користю, з позитивними, яскравими емоціями, з усмішками і додати в наше життя фарб, яскравих барв. Ми повинні популяризовувати біг так, щоб не створювати дискомфорт іншим. Так? Я вважаю, що це хороша локація, озеро, сонечко та красивий, гарний круг. Чому б ні? Не обов'язково в центрі міста проводити всі події. Першими стартували діти. Юні легкоатлети бігли 300 метрів. Батьки підтримували їх оплесками та підбадьорюючими вигуками. А дехто навіть вирішив бігти пліч-опліч з найменшими бігунами. Учасники мчали щодуху, кожен хотів дістатися фінішу першим. Мені було не важко, я бігла. Я бігла не швидко, але бігла. Класно, бо я і там мене посипали. Учасників кольорового забігу переповнюють емоції. Вздовж дистанції їх з ніг до голови обсипали різнокольоровими фарбами. Жовті, сині, фіолетові, блакитні – це порошкоподібні гіпоалергенні фарби холі. Вони абсолютно безпечні для одягу та шкіри. Дещо втомлені, проте з посмішкою на устах фінішували учасники кольорової акції. Супер! Найцікавіше для мене – це не біг, а фарби холі. І оцей весь дух. Весело, молодь, заохочуйте здорового спорту у життя і до таких позитивних емоцій. Розмальовуємо себе і весь світ. Трошки захекана, тому що довго я не тренувалася, не бігала, не готувалася, але нічого, круто. Емоції, ну, видно по мені, напевно, позитив, більше нічого, крім позитиву, напевно. Вже традиційно під час кольорового забігу місцеві легкоатлети розфарбовували все навкруги в жовто-блакитні барви. Колірні барвники запустили в небо в честь збірної України з гімнастики. Таким чином побажали їм успішно виступити на змаганнях. Ми хочемо візуально створити та за допомогою фарб прапор України як символ та нашої країни. Сьогодні, до речі, в Києві проводять на Олімпійські ігри нашу збірну з легкої атлетики. Ми хотіли би підтримати таким шляхом. Після завершення яскравого забігу відбулася церемонія нагородження переможців та розіграш цінних призів серед учасників легкоатлетичної акції. Ну і, звісно, селфі-сесії розмальованих бігунів. Організатори франківського півмарафону вже запрошують на наступну промоакцію. Зокрема, наприкінці серпня відбудеться нічний забіг з ліхтариками. Віра Лучина, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.